Модний дім «Шанель» презентував весняно-літню колекцію. Оформили шоу у стилі весілля із квітковими арками і пелюстками на подіумі. У вбранні моделей домінували пастельні кольори і класичний чорний. А завершувала показ наречена з білим конем. Глядачів через карантин не було. Запросили лише амбасадорів бренду. Акторок Пенелопу Круз, Маріон Котіяр, Ванесу Параді і Лілі Роуз Депп.